Неймовірно, але факт. Я приготувала на сніданок хачапурі. Це так називається, здається. Рецепт знімала, скоро буде. Гляньте, яка класна! Це я для рецепту вже отак робила і жовточок розтікся. А як пахне смачно? Зараз будемо куштувати. До речі, вона сирна. Там сир. Оце не тісто, це сир. Доброго ранку. От так от. Натхнення зранку у Віки було. Так, як би так поставити? Отак. Ну що? Як там його їдять? Руками ж? Отак от, типу, оп. І отак от, оп. Трошки перестояло, поки я тут все знімала. Загус сулугуні. Блін, а як тісто? Не сказала б я, що тут сир. Тисомолочний. Може він так і готується? Сиру. Тут 180 грам сиру кисломолочного і 100 грам борошна, навіть 80 грам борошна рисового. Дивіться, яке тісто вийшло. У нас зараз 6 вечора, я поїхала по магазинах, буду скуповуватись. Все закінчилось, треба купити м'ясо. От перша зупинка у мене м'ясорубка. Тут я зараз куплю яловичину, куплю фарш якийсь. Подивлюсь, може печінку індичу куплю, якщо буде. В общем, тут у мене закупка м'ясом. Так, я беру зазвичай рублене м'ясо індика. Воно найдешевше виходить з фаршів. 149, ну 150 гривень. Ну, курятина трошки дешевша, але філе індика, воно 200 гривень вже коштує, бачите, за кілограм, а це 150. І мені воно більше подобається. Так, тут я беру зазвичай отаку м'якоть, 195,90, м'якоть теляча. І, мабуть, візьму ще фарш свино-телячий. Наступна зупинка – делікат. Тут я купую овочі, зелень. Дивіться, що я знайшла. Редис по 63 гривні за кілограм. Ой, візьму. Так, боже, нарешті я добралась до зелені. Щось у нас ВТБ напряг зеленю. Ой, і тут щось вона така не дуже. Айсберг. Обожнюю його. Так, взяла шоколад, ось такий 99% і ось такий, тут взагалі мед у складі 100 грам, шоколадка на 100 грам маю на увазі, а меду там трошки, класний склад. Так, ще купила пекінську капусту, дивіться, 37 гривень ось така, брокколі затягнула 70 гривень, ну велика. Два банани 19 гривень. Купила ковбасу домашню. Захотілося. 111 гривень. Кусочок такий невеликий. Так, купила скумбрію запечену. 71 гривня. Така невеличка рибка. І трошки судака смаженого. 85 гривень. А вже ж це дешевше набагато купити і приготувати, але я сьогодні не хочу готувати. Салат зроблю. Так, і ось сіль Іспанія. Морська сіль. Оцю хочу взяти. Вона крупна і вона точно класна за якістю. Там немає пластику і важких
металів. Так, я ще вирішила взяти кукурузку і горошок. 74 гривні за кілограм, 74 гривні за кілограм. Ну, тут менше, на 25 гривень, не, на 24. Прикольно, можна додавати в тушені овочі. Коли я тушу капустку, можна додавати, в принципі, багато куди можна додавати. Суп можна додавати. Ще можна взяти ось таку штуку, теж 70 гривень за кілограм. В принципі, нормально. А от брокколі 122 гривні, а цвітна капуста 140. Так само, як зараз і сирі. Ну, то краще брати сирими. А це просто сире зараз не продається. Ну, в смислі, не заморожене. Ще взяла дві тушки хеку, 56 гривень і 50 гривень. І ще я в цьому магазині завжди беру ось цей нешліфований рис. Він мені більше подобається, ніж той, що я купую в АТБ. Так, не покажу, який в АТБ, тут його немає. Але ось цей рис ще теж, дивіться, дикий рис. Оцей червоний теж, оцей рис теж гарний, всі варіанти. Оцей теж натуральний, нешліфований, може цей взяти. Ну тут менше 500 грам, 81 гривня, а тут кілограм 105. І, в принципі, він непоганий. Ось ще знайшла нешліфований рис за 94 гривні за кілограм. Ще дешевший. А ось червоний і чорний рис. Але я брала, мені не сподобалось. Ціна 200 і 164 за кілограм. Наступна зупинка АТБ. Щось воно у нас не підсвічується сьогодні. В АТБ я беру ось такі макарони зазвичай. Це у нас цільнозернові. Їх є у мене Артем. Я макарони не люблю. А в АТБ така сама редиска по 57, а в делікаті 63. Ще в АТБ я беру ось таку печінку тріски. Вона у власній олії, це дуже корисний продукт. Там є різні фасування, але зараз не беру, бо в мене є 117 і 68 гривень. Різна грамовка. І ще беру, а зараз його немає. Тунець у своєму соку. Да, немає. Ось тут він зазвичай стоїть. А, ось, у дорозі. Бачите, є у власному соку, а є шматочком в олії. В олії не беремо. Беремо у своєму соку тунець. Бо олія там рафінована, звичайна якась. А тут олія дуже корисна. Рибна олія. В АТБ беру завжди ось цей цільнозерновий хлібчик. І ось такий сир. Але я зазвичай беру 9%, а сьогодні немає 9%, ну візьму 5%. Мило. І тільки що я зайшла в Еліка і купила овочеву суміш 64 гривні. Кілограм коштує різні там овочеві суміші. Так, ось всі мої пакуночки. Там ще м'ясо. Зараз буду телефонувати Артему, щоб він вийшов мені, допоміг все це затягнути додому. Ось, дивіться, це ідеально для салату взимку. Просто запам'ятайте цей набір і спробуйте хоча б раз. Салат айсберг. Пекінська капуста, брокколі або цвітна капуста і зелень. Я дуже люблю оцю руколу, тому що вона вже мита, нічого не потрібно, не мити, не сушити. Просто відкрила, жменю взяла. Як я роблю? Я нарізаю тазик оцього всього просто і не заправляю. А потім додаю в окрему мисочку і додаю вже заправку, яку я роблю з олії, гірчиці і лимонного соку. Просто все змішую і виходить дуже смачна заправка. Також я ще купила редис сьогодні. І ось заморожені овочі, ті, які я купила в делікаті. Вони дешевші, ніж оці суміші, які в упаковочках продаються. Різниця в ціні там така, ну, досить
нормальна. А цю суміш я купила в Еліка. Тут у нас ще з грибочками вона, цибуля, гриби, спаржа, морква, кукурузка. В принципі, непогана суміш, коштує 64, ще дешевше, ніж це. Тут трошки менше кілограму, на 55 гривень. Теж дуже мені сподобалось. Дякую, хтось підписниць мені написав. І я одразу зайшла в цю Еліку, там полуфабрикати, такі пельмені, вареники. Я зазвичай туди не заходжу, навіть не знала, що там є таке. Тому я дуже задоволена, дякую. Так, ну і в принципі всі покупочки на сьогодні. Ось макарони, тут ще в мене сирок, банани, хліб. Ну і я купила м'ясо, вже я його запаковувала, в холодильник відправила. І тут у нас зараз поріжу салатик і просто наріжу це все шматочками. І буде у нас вечеря, бо щось я сьогодні не встигла нічого приготувати такого серйозного. Це пармезан сьогодні замовила, мені привезли з нашого місцевого ринку. Доставка безкоштовна, коли ти на 350 гривень замовляєш. От такі ще помідори я купую, мені дуже подобається. Вони солодкі в своєму соці, вони без хімії, без нічого, нічого туди не додають. І коштують 47 гривень, були по 30. Подорожчали, 47 тепер коштують. Але класно судачок. До речі, судак поставила розмерзатися. І завтра зроблю на вечерю судак під такими помідорчиками. Підписуйтесь на мій канал, щоб дивитися, що я буду з цього всього готувати. Тут у мене ще кальмари, печінковий паштет, трошки пельмені. Це у мене Артем балується ними. Так, і тут у мене фарш і яловичина. І я розсипала горошок. Ось так он в мене випав і розсипався. От така у нас сьогодні незвична вечеря, але цілком адекватна, тому що у нас тут буде зараз салатик багато. На двох зараз розділю. Рибка, домашня ковбаса. Подивіться, яка вона красива. Я люблю холодну рибу, я не люблю розігріту рибу, мені не подобається запах. Тож я не гріла, якщо Артем захоче, то собі нагріє саме те, що він захоче. Так, і я буду скумбрію. Скумбрія дуже смачна, але готувати її вдома, це ж, звісно, самі знаєте, да? Запах скумбрії, коли вона запікається. Так що іноді отак купую готову і залюбки вживаю. Так, ну що, всім смачного. Артем щось ніяк не дійде. Іх як. Всім доброго ранку. Хочете прикол? Пам'ятаєте, я вам розповідала, що хочу прибрати все з цієї полички, щоб мені на голову не сипалося те, що то, що там робить. І переставити сюди. Я це зробила. Але бідний родич, дивіться, де він влаштувався. І оце сидить там і не хоче на той бік він переходити. Мені так його шкода. Він там такий нещасний, який, знаєте, виглядає. Чирік, іноді там, чирік. Але в мене тут має бути частіше тепер. Я сподіваюся, що все ж таки він згодом перелетить і буде там більше часу проводити. Та що, дивись. От же ж у тебе тут. Паличка твоя. Ні, там краще. Там просторніше, да? А ще... Тепер ось так. Трохи не вистачило в мене однакових бутилочок, але це все в процесі, ще 4 докуплю і зроблю так, щоб було однаково. Але це рятує, дійсно рятує, бо оця нагла морда весь час намагається там згризти отой карніз. Там, там. Ну, отой плінтус, чи як вона називається, біленький. Да? Малишик. Стрибунець тим. Стріп, стріп, стріп. Стріп, стріп, стріп.
То хоч отут сідай, у віконечко дивись, а то там сидиш за кандьором, не видно нічого. Тут же ж цікавіше. Можна обкакати кнопку subscribe. Да? Бачите, там йому подобається більше. І пьорочку. Здрасте. Запитала Віка, як там ваші рибки? Дві залишилось. Всі повмирали. І ці, скоріш за все, помруть, бо вони чахнуть потихеньку. Підозрюю я, що справа в самому акваріумі цих змазки оцеї, чи ну, що там використовувалося для склейки стекол, бо іншої причини я вже все перебрала, все зробила, що тут тільки можна. Все одно вони в мене помирали, ці рибки, і ці теж, я ж вже кажу, помруть. Бо виглядають вони так само поганенько, бачите. Типу, я їх не годую. Хоча я їх годую, все нормально, вони наїдаються. Але ось так. До речі, про їду. Дивіться, в мене тут нагрілася моя супер-мега-котлета. Всередину засунула шматочок цього вершкового масла. Зараз зберу собі салатик. Ну, як зберу? Я його нарізаю одразу багато і от по таким відерцям, холодильнику у мене два таких відерця стоїть. І ось такий у мене обід, бачите? Я не знаю, скільки вона важить, зараз зважу, цікаво. О, 200 грам. Ну, це там вона з рисом, з капустою, з морквою, з, ну, поняли, той рецепт мій з цим. Ліниві голубці. От, і ще всередину я поклала шматочок масла вершкового. І вона має бути такою жирненькою, не сухою. Це індичий фарш. Дуже смачно, в общем. Не хотіла я возитися з котлетками маленькими і взяла отак от, наліпила їх штук, я не знаю, на дві сковорідки в мене. Раз, два, три, чотири, п'ять, штук 10 великих, таких прям здоровезних. І трошки підсмажила, а потім в духовку на 40 хвилин і вийшли ось такі котлети. Артем дві такі на роботу з собою взяв. І салат. Неймовірно смачно в цей раз вийшло. Як ніколи. Супер. І салатик. Всім смачного. Рідисочка в мене там.